11 липня, близько 13:00, вулиця Лермонтова, Мукачево, в районі розташування спортивно-оздоровчого комплексу «Антарес» була заблокована в обох напрямках особами в військовій формі орієнтовної кількості до 15 осіб. 13:23 з метою підтвердження власних намірів вказаними особами було здійснено 3 попереджувані постріли в повітря. Загалом зазначена група мала в своєму розпорядженні 4 автомобілі і значну кількість озброєння. Близько 13:40 двоє осіб в формі витягли з території спорткомплексу непритомну особу та поклали в авто. 13:50 до вказаного місця прибули 2 службові автомобілі Мукачівського міського відділу ОМВСУ Закарпатської області, один з яких був обладнаний розпізнавальними знаками. Вказана обставина спровокувала попереджувальні постріли членів угрупування з наявного озброєння. В 14:00 допустили каретку швидкої допомоги, яка прибула на місце події та забрала потерпілу особу з ознаками вогнепального поранення голови. В 14:05 до місця події почали прибувати посилені наряди патрульно-постової служби. Дана обставина спровокувала застосування особами 2 димових шашок і від'їзду з місця пригоди. Під час їхнього в'їзду було здійснено 2 блокування. Перше блокування було здійснено по вулиці Лермонтова. У напрямку вулиці Духновича шлях було заблоковано автомобілем ГАЗ чергової частини Мукачівського міськвідділу. Протаранивши автомобіль, представники угрупування прорвалися таки на вулицю Духновича. Далі шлях продовжили по маршруту: вулиця Духновича, вулиця Садова, Чермоміська, Данила Галицького і на об'їзну дорогу міста Мукачево в район Червоної гори. При виїзді на автодорогу Чоп-Київ в напрямку руху до міста Сваляви подальше просування втікачам було заблоковано 2 автомобілями внутрішніх справ. Дана обставина спровокувала активну автоматичну стрільбу з наявної автоматичної стрілецької зброї та застосування гранатометів. Внаслідок перестрілки між втікачами та співробітниками ОВС вогнепальні та осколкові поранили отримано 3 цивільних особ та 5 співробітників ОВС. Знищено було 2 службових автомобілі та пошкоджено до 5 транспортних засобів. Втікачі залишили свої автомобілі та втекли у напрямку лісового масиву, де і знаходяться по теперішній час. Відповідно до отриманої інформації, з урахуванням того, що була порушена кримінальна стаття 258, з 15 годин 11 липня антитерористичний центр при Службі безпеки України оголосив збір по команді «Тривога». Було піднято по цій тривозі Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, Волинська та Рівненська області. В 16:30 11 числа розпочалося засідання регіональної координаційної групи антитерористичного центру при СБУ Закарпатській області, яке триває по теперішній час. Рішення про проведення антитерористичної операції підготовлено, всі плани узгоджені, необхідні сили та засоби знаходяться в районі. Проте зазначаю, що рішення про проведення антитерористичної операції на сьогоднішній день не прийнято. Сили та засоби, які знаходяться в районі, виконують завдання відповідно до завдань слідчих спільної слідчо-оперативної групи. Відразу з метою прийняття відповідного управлінського рішення до місця події відбув заступник голови Служби безпеки України Маліков, керівник антитерористичного центру, а також керівник слідчого управління. Після подій, які трапилися 11 липня, одразу після того, як почала розглядатись версія про перерозподіл сфер впливу і так далі, пов'язана з контрабандою підакцизної групи товарів, ми вжили безпрецедентних заходів, відсторонили повністю все керівництво, окрім заступника, який має право підпису фінансових документів, щоб запобігти повністю, щоб роботу не збити повністю таможні. Всіх відсторонили, призначено по всій керівній ланці службові розслідування, відсторонені навіть начальники митних постів для того, щоб забезпечити об'єктивність результатів розслідування. Для його проведення залучені працівники центрального апарату і залучені фахівці з інших
областей. Наразі ці службові розслідування тривають. Поряд з цим виявляються, ну, ви бачили факт навіть такого, можливо, цинізму, що попри те, що тривають службові розслідування, намагались провести контрабандним шляхом бурштин. Це також спрацювали працівники Державної фіскальної служби, і дана партія була затримана. Проводяться заходи з посилення охорони державного кордону на ділянках Чопського та Мукачівського прикордонного загону. Ділянка кордону майже 500 кілометрів, два прикордонних загону і 16 міжнародних пунктів пропуска діють в межах Закарпатської області. На сьогоднішній день угрупування Державної прикордонної служби більше 2000. Частину сил та засобів ми змушені з цього напрямку перемістити в зону проведення антитерористичної операції. З метою протиправної діяльності проводяться заходи з посилення на сьогодні. Запобігання протиправної діяльності. Метою запобігання протиправної діяльності на сьогоднішній день ми відмічаємо три основні такі напрямки. Це в межах пунктів пропуска на так званому зеленому кордоні, і з'явилася нова тактика з використанням малих літальних апаратів, безпілотних літальних апаратів. Основні для нас це нелегальна міграція та контрабанда, в основному тютюновими виробами. З листопада прошлого року і по теперішній час на цій ділянці відмічається надзвичайно активна діяльність багатьох злочинних угруповань. Якраз і займаються тими напрямками, які я вас оголосив. Це незаконна міграція і контрабанда, в основному тютюновими виробами. З метою стабілізації ситуації в цьому напрямку нами протягом жовтня і червня цього року вже тричі було змінено все керівництво Чопського і Мукачівського прикордонного загону. І практично всі начальники відділи вже по другому разі ротовані. Проведено силами власної безпеки 91 перевірку і достатньо багато наших людей за ті чи інші протиправні діяння були занесені до ЄРДР. Тобто прозоро намагаємося цю роботу проводити щодо протидії контрабандної діяльності. На сьогоднішній день вжитими захистами дещо стабілізувала ситуація і в Мукачівському, і Чопському загоні, але підходи злочинних угруповань до наших людей залишаються. От. І на сьогоднішній день нами зафіксовано більше, ну, 4 випадки. Це погрози, це напади, це підпал автомобіль, побиття, питання в пунктах пропуска погрожувати і так далі. Робота проводиться спільно з правоохоронними органами. Ми на теперішній час посили ці підрозділи, командирами підрозділів, які мають досвід бойових дій з зони АТО, і цю роботу зараз продовжується. Також дві оперативно-бойові прикордонні комендатури, які виконували завдання в зоні АТО, це Чопська, Чернівецька, теж переведені і повернуті на цю ділянку для посилення охорони державного кордону. Крім того, ми посилили за рахунок 10-го мобільного загону, який теж ми змушені частину сил відібрати з зони АТО для посилення цього напрямку.